Це відео буде дещо нетипове і незвичайне для цього каналу, бо взагалі-то цей канал про українську традиційну вишивку і все, що довкола неї. Але сьогодні хочу розказати вам про свій шлях на Ютубі, про те, як я починала, як я продовжую, які труднощі виникали на цьому шляху. І загалом про те, як воно живеться творцю в невеличкій ніші в українському Ютубі. Тому якщо ви давно хотіли почати вести свій блог на Ютубі, то можливо саме це відео дасть вам відповіді на якісь запитання, і вагань у вас буде менше, і наш український Ютуб буде квітнути. Всім привіт! Мене звати Міла. Взимку я святкувала річницю свого каналу, а нещодавно я святкувала 3500 підписників на цьому каналі. Для мене це справжнє диво. Я цьому тішусь неймовірно. І я дуже вдячна вам за підтримку, за кожен ваш лайк, за кожен коментар, тому що без вас нічого цього б не було. Це 100%. Отож, давайте розкажу вам, як я взагалі сюди прийшла і з чого все почалось. Почну дещо здалеку. От насправді я на YouTube хотіла вже дуже давно. Ще, мабуть, десь із ковіду. Коли нас закрили на карантин, прекрасні були часи. І люди шукали, чим би себе зайняти, і в просторі вирували якісь творчі ідеї. Ще тоді я йшла до своєї подруги і казала: давай робити YouTube. Чомусь по якійсь причині мені навіть в голову не приходило зробити свій власний проєкт. Так? Я завжди чомусь шукала якогось автора. Але в якийсь момент ось це внутрішнє бажання створювати контент, а не просто споживати, все рівно привело мене спочатку на TikTok, а потім в Instagram. Це вже було після великого вторгнення. Я сиділа в еміграції і досить сильно страждала від соціальної ізоляції. Це такий малювальний Instagram, я там якісь ілюстрації малювала, знімала якесь повсякденне життя навколо в іншій країні. Тобто, якимсь чином творчо реалізувалася. Але я зрозуміла, що от Instagram і TikTok це не зовсім моя історія, тому що там все рівно потрібно щодня продукувати якийсь контент і мати дуже такий близький і тісний зв'язок зі своєю аудиторією. Я свою аудиторію дуже люблю, але я така глибоко інтровертна людина, і от щодня такий ритм мене це виснажувало. Одним словом, десь через півроку Інстаграму я вигоріла дуже сильно і перестала ним займатися. Тому ось тут можна ось так підсумувати, що якщо вам подобається фільмувати щось, хочеться чимось поділитися з людьми, це такий маячок, що вам потрібно йти на YouTube. Як мінімум потрібно спробувати. Це була ще увертюра, а початок почалося все, можна сказати, що із цієї сорочки. Я її почала вишивати взимку 24-го року. Вишивати я вмію дуже давно. Я закінчувала інститут Бойчука, зараз це Академія декоративно-прикладного мистецтва, за спеціальністю моделювання одягу та вишивка. Тобто вишивка традиційними техніками – це частина моєї спеціальності, яку я здобула. Я коли почала вишивати сорочку, в мене не було якихось запитань, я знала, що я хочу, як я хочу. Але насправді деякі нюанси, вони трішки призабулися. І щоб знайти відповіді на питання, які виникали в процесі роботи, я пішла на YouTube дивитися, що там є. Виявилось, що український вишивальний YouTube – це така досить цікава сфера, яка дуже активно розвивалася, але яка не давала відповіді мені на мої запитання. Тому що, ви знаєте, що українська вишивка – це просто безмежний океан. Я думаю, що ніколи в житті повністю ми його не опишемо і не осягнемо. І такі якісь прогалини, чи такі ніби темні плями, от вони завжди були. І тоді я вперше подумала про те, що, взагалі-то у мене є ці знання. Може бути так, що хтось теж шукає цю інформацію, так, якою я володію, і не знаходить. З вишивальним ютубом цікаво те, що дивлячись відео, як хтось просто вишиває, чи розказує про свій проект, чи показує якусь техніку, так, ти відчуваєш свою причасність до спільноти, ти теж робиш так само, ти теж сидиш, вишиваєш вечорами під шахедами і під бомбами, хай би вони сказилися. І це дарує дуже приємне таке відчуття. Ти разом із тисячами, сотнями інших українських жінок, ви одночасно щось вишиваєте.
Крім того, в мене ще було внутрішнє таке переживання, яке мене гнітило. Справа в тому, що освіту я отримала державну. Я дуже гарно вчилася в інституті, я мала гарні перспективи, але після закінчення я переїхала в іншу країну, і от саме по спеціальності я практично ніколи і не працювала. Я викладала, але це була така більш художня історія. А те, що стосувалося саме традиційної вишивки, я ніяким чином не реалізувала свої знання. Так? І мене це завжди трішки якось гнітило. Не знаю, можливо, це нормальна історія, мало хто працює по спеціальності, але в мені це завжди було. Тому якимось вечором в мене всі ці пазли склалися. Якось я собі зрозуміла, що якщо я почну вести свій YouTube-канал, він мені закриє дуже багато потреб. Це, знаєте, якісь і особисті амбіції, і ось це почуття провини, і ось це бажання створювати контент. І ось це відчуття, що я можу закрити прогалини саме в українському вишивальному Ютубі по техніках, по орнаментах. І воно мене так запалило, так надихнуло. Я там, здається, ніч не спала. Я моментально написала собі контент-план. Завжди говорять, що якщо ви хочете вести блог, напишіть собі контент-план, щоб там було як мінімум ідей на 50 відео. Я написала 100. І я така думала, боже мій, чому мені це раніше в голову не приходило? Це ж так очевидно. Я дуже сильно не роздумувала. Я зразу почала робити. В процесі вчилася і монтувати, дивилася, як працює YouTube і алгоритми YouTube, як робити відео, щоб утримувати увагу. Насправді я досі цьому вчуся. Бо YouTube – це така дуже специфічна історія. До речі, я вам залінкую канали, які дуже мені допомогли. На самому початку це є і 2 україномовні канали, і 2 англомовні. Очевидно, що моя ніша досить вузька. В цій ніші якихось там багатотисячних чи мільйонних переглядів не буде ніколи. Я це розумію, я це приймаю, тому що, знову ж таки, я прийшла сюди не заробляти гроші. Я думаю про те, що вартувало би якимсь чином цей блог монетизувати, щоб не вигорати і щоб мої мотивації додавалося. Так? Сама монетизація від блогу в мене дуже невелика. Тобто, дивіться, в мене монетизація підключилась в травні минулого року. Тобто ще не пройшов рік від монетизації. І за цей час я заробила $50. Ось. Воно собі нехай там крапає. Це не моя робота, да? Поки що це моє хобі. Але якщо ви виробник чи магазин якихось речей для вишивки, аксесуарів, тканин, будь-чого, і ви хочете від мене рекламу своїх товарів чи своїх послуг, то звертайтеся, будемо говорити, я відкрита до співпраці. Так, про стратегію, да? Про те, як набрати підписників. Перших 100 підписників я набрала досить швидко. На 3-му відео, на 4-му в мене вже була 100 підписників. Я собі ось тут щось робила, викладала відео, але взагалі нікому про це не казала. По-перше, я ще не була впевнена, що воно в мене щось буде получатися. По-друге, в мене теж був такий ось цей специфічний не то страх, не то сором. Якось так, я трошки ніби мені було незатишно. І я собі вирішила, що ось так, я наберу 100 підписників, а потім уже скажу своїм, що вони будуть бачити, що це вже щось таке більш-менш серйозне. Так? Що я робила, розказую. По-перше, я знімала контент, якого на Ютубі не було, і я знала, що він затребуваний. Насправді це відео люди досі дивляться, досі мені за нього дякують. Тому я вважаю, що ось навіть заради цього варто було це все починати. І що я робила для початку, да? І що я рекомендую зробити вам, якщо у вас маленький, новенький YouTube-канальчик. Дивіться, я йшла до великих каналів в моїй ніші, дивилася їхні відео, особливо нові відео, і залишала їм коментар по темі. Все. Просто я залишала якийсь актуальний коментар по темі. Звичайно, що глядач цього каналу, йому буде цікаво і ваш контент. Він зайде на ваш канал, побачить, що там одне відео чи 2 відео.
Але все рівно, якщо відео класні, то ця людина може залишитись або може вам поставити лайк, може зберегти ваше відео собі на майбутнє. Мені прийшло дуже багато підтримки. Там найперші коментарі мені казали: "Боже мій, там малесенький канал, а таке відео там". Ну, коротше, насправді люди дуже класно це все сприймали. І потім, коли я розказала своїм близьким і рідним, що ось, мов, так і так, у мене тут канал, вони мене дуже здивували, тому що підтримка шалена. Хто не дізнавався, вони просто зразу йшли, підписувались, вони мені лишали коментарі. Мій тато досить спокійно і критично ставився до моїх творчих поривів. Він став моїм найбільшим фанатом. Він розіслав мої відео всім своїм подругам і своїм однокласницям, які вишивають. Ну, коротше, підтримка шалена була. Чесно, мене це дуже здивувало, але так само додало мені якоїсь впевненості і додало мені натхнення продовжувати. Також із прикольних речей, які я зробила суто випадково і потім зрозуміла, що вони працюють, завжди кажуть, що потрібно постити відео не рідше, ніж раз в тиждень. Так? Але оскільки в мене було забагато ентузіазму, я не могла витримати тиждень. І я постила відео раз в 5 днів. Десь кілька місяців я так постила, потім, звичайно, я вже заспокоїлась, я вже почала менше фільмувати, все, в мене там і роботи стало більше. І взагалі вишивка – це ж такий досить повільний процес. Тут так не виходить, що ти там можеш щодня щось фільмувати, так? Але за кілька місяців в мене з'явилась така певна статистика, в який день і в який час краще заходять ці відео. По-друге, всі ці відео я зразу загрузила на канал, а виставляла ось так по графіку, скажімо так. І так само для алгоритмів Ютубу я новий канал. Він не знає, хто я чи що я. Їм потрібні класні автори, так? І коли він бачить, що я хоч і нова авторка, але в мене вже контенту є на 2 місяці наперед, він вже на платформі загружений, перевірений, з музикою, з усім, то алгоритми краще вас пропонують для аудиторії. Так, про гроші і про просування розказала. Давайте про хейт. Я знаю, що багато людей бояться хейту і бояться йти в якусь таку публічну діяльність, так? Що я можу сказати? Вовка боятися в ліс не ходити. Це стосується не лише вишивального Ютубу, а взагалі Ютубу і соцмереж в цілому. Змиріться з тим, що хейт буде. Буде і критика, і хейт. До конструктивної критики варто ставитись спокійно і дивитися, як ця критика сформульована, ким вона сформульована і з якою метою. Ось, наприклад, до мене часто була претензія в тому, що в мене трапляються русизми в мові. Я сама із Київщини. Я думаю, що ви знаєте, яким специфічним суржиком говорить Київщина. Тому очевидно, що русизми в мене в мові є. Я з цим борюсь, я свою мову плекаю і вичищаю, скажімо так, але воно не робиться дуже швидко і ось так на раз. Я намагаюся записувати свої відео без якогось конкретного сценарію. Я не читаю по листочку. Тому, звичайно, що в моїй мові будуть якісь специфічні словечки, в мене буде якась вимова нечиста. Бо теж мені закидали про те, що ось я говорю букву «щ» чи «ч» дуже м'яко, так? А я її завжди так говорила. Я не збираюся звучати як диктор на телебаченні, тому що я ж не диктор, я жива людина, така ж, як і ви, яка взяла телефон і почала знімати контент. Моя мова ось така. Русизми я вичищаю, діалектизми і специфіку звучання я залишаю, тому що це моє, я не збираюся від нього відмовлятися. І я дійсно бачу, що ось через рік регулярного блогінгу, називаємо це так, моя здатність формулювати думки, вона покращилась. Звичайно, ще є над чим працювати, ви не уявляєте, скільки я монтую і вирізаю, але такий мій шлях. А хейт, він буде вам прилітати тоді, коли ваше відео залетить на якусь більш ширшу аудиторію. Це сталося в мене з відео про нешароварну вишиванку. Я про таке не можу мовчати, це така наболівша тема. І це відео полетіло кудись в великі далі,
У мене на каналі тоді було трошки більше 1000 підписників, а відео подивились 24 тисячі людей. От там я, звичайно, начиталась і надивилась про себе дуже-дуже багато всякого цікавого. Звичайно, що там була якась критика конструктивна, люди не погоджувалися з якимись моїми твердженнями або неправильно зрозуміли. З тими людьми, які хочуть подискутувати і знайти якийсь консенсус, з ними можна говорити. А є люди, які просто приходять скидатися какашками. Вони переходять на особистості, вони тебе якось там обзивають. Ну, не знаю, мабуть, в людей поганий був день, і вони таким чином виливають свою жовч. Звичайно, що таке читати не дуже приємно. І я вам чесно скажу, що ось такі прям хейтерські коментарі, які переходять на особистості по відношенню до мене чи по відношенню до моїх підписників, я їх просто спокійно видаляла, когось банила, когось просто видаляла повідомлення і навіть не вступала в дискусії, тому що там нема з ким говорити. І тоді, коли це відео летіло і відбувалося все це, і я думала, що якби це сталося раніше, я б цього не пережила. Слухайте, мені було б набагато складніше. А так воно якось мені досить легко все пройшло, я похіхікала, подивилася, як воно буває. Тому що я вам можу сказати, готуйтеся до того, що хейт буде, що будуть якісь неадекватні чи боти, чи просто корисні ідіоти, які вам будуть говорити якусь гидоту. І те, що такий хейт з'явився, це, в принципі, теж гарний знак. Це означає, що у вас актуальне відео на актуальну тему, що воно залетіло, навіть не на вашу аудиторію. Але багато нових людей про вас дізнаються, прийдуть до вас на канал, підпишуться, залишать коментарі. Але вам потрібно якось відділити себе і свій канал. Зрозуміти, що коли критикують ваш контент, чи вашу мову, чи вашу точку зору, це критикують ці речі, а не вас конкретно як людину. І тоді, коли ви не берете це все на свій власний рахунок, ви сприймаєте цю критику і цей хейт як критику частини вашої творчості. Я бачила, як молоді автори переставали знімати відео саме тому, що вони стикалися з такою критикою, з хейтом і не могли цього пережити. Мені від цього прикро. Я дуже мало кого критикую в соцмережах. Тільки, знаєте, коли там взагалі якась тикуха. Тому що, знаєте, навіть в моїй ніші є люди, з якими я там не згодна. Або мені здається, що вони роблять контент якийсь дивний. Незрозуміло, навіщо вони його роблять. Але я собі думаю, от скажу я їй якусь гидоту. Вона обідеться і перестане постити ці відео. Мені від цього краще стане? Ні. Ютуб збідніє. Можливо, в майбутньому вона би могла щось класне зафільмувати і завдяки їй хтось би прийшов в вишивку. А так цього не станеться. Тому мені краще промовчати в такому випадку. Знову ж таки, якщо там немає нічого такого прям зовсім шкідливого. Тому що я можу сказати? Якщо у вас ніжна душевна організація, ви складно сприймаєте критику, хейт, і ви не можете за себе постояти, то, мабуть, краще на YouTube не йти. Або якимсь чином підготуватися до цього, щоб це не застало вас зненацька і щоб це вас не травмувало ще більше. Бо знаєте, своє здоров'я і свій душевний спокій, він все-таки важливіший. Також питалися в мене про те, як сприймати себе на камеру, тому що людям не подобається свій власний голос, не подобається, як ти виглядаєш на камері. Що вам сказати, є такий момент, це виключно ваше сприйняття. Скоріше за все, якщо ви півроку будете знімати себе на відео, то ви подивитесь своє перше відео і ви не зрозумієте, чому вам не подобалось. Спробуйте. Це теж має бути ваш шлях. Якщо ви показуєте щось таке, що можна показати просто без обличчя, то це взагалі ідеальний варіант, тому що ви так потихесеньку, степ-бай-степ звикаєте до звучання свого голосу, до того, що ви можете все вирізати, ви можете змонтувати красиво. Якщо ви там десь закашлялись чи заматюкались, то це нічого страшного, це не прямий ефір. Можна все зробити гарно. Якщо знадобиться, можна перезаписати. Тому це все практика. З часом все вийде і все буде красивенько.
І останнє запитання, на яке б я хотіла дати відповідь. Чи приносить мені користь просування моє в цій сфері, і чи приносить мені користь ця праця? Як ви бачите, я досі тут. Я собі давала рік на те, щоб зрозуміти, чи це моє, чи буду я тут залишатися. І цей рік минув по-різному. Особливо, знаєте, це з відключеннями, це було дуже складно. Ну, взагалі було жити складно. А вишивати і знімати контент взагалі було неймовірно складно, але нічого, прорвалися. Більш того, мені це навіть трішки допомагало, тримало на плаву, так, в мене все рівно були якісь творчі ідеї, і навіть якщо я не могла монтувати відео, я все рівно їх знімала. І зараз з весною в мене прям відкрилося друге дихання. Я відчуваю, що мені ще є що розказати, мені ще є чим поділитися. Тому, безумовно, ця робота мені доставляє величезне задоволення, і я хочу її продовжувати і якимось чином розвивати. Також у мене є папочка на комп'ютері, в яку я складаю приємні коментарі. І коли в мене настають якісь важкі часи, чи якісь неприємні коментарі, які я бачу, я завжди згадую про цю папочку, вона мені гріє душу. Плюс, як я вже сказала, дійсно, я тут реалізовуюсь як творець, я тут якимсь чином віддаю свій борг. І більш глобально я тут відчуваю себе корисною, тому що я себе відчуваю такою ланкою в ланцюгу між минулим і майбутнім. Я є носієм української традиції. Ця традиція сягає давньої сивої давнини. Це ремесло, воно в мене в руках, так? Ці знання, вони в мене в голові і в душі. Я можу його передати вам. В основному я ділюся своїм власним досвідом і своїми власними знаннями. Я хочу залишити ці знання у вільному доступі. Я хочу, щоб вони існували в цьому цифровому просторі, щоб люди зараз могли знайти цю інформацію, щоб люди через 5-10 років і ще колись могли знайти цю інформацію. Тобто я хочу залишити ось такий свій наш цифровий спадок. Так? Завдяки цьому каналу за цей рік я вишила 4 сорочки. Всі дуже красиві, всіма я неймовірно пишаюсь. І таким чином ось мій канал – це не просто якийсь контент розважальний, так? Все рівно він несе людям користь, і він несе мені користь в першу чергу. І мені вже навіть самі цікаво, що буде далі. Так? Тому що рік тому я не уявляла, що мій канал через рік стане ось таким. Це таке моє дітище, яким я дуже-дуже пишаюсь. Тому так, я задоволена і далі буде більше. Закінчую зшивати сорочку для подруги і вже підібрала матеріали на наступний проєкт, на наступну сорочку, навіть 2. Ось, і не можу вирішити, яку мені більше хочеться робити. Ну, все побачите. Підписуйтесь на цей канал, коментуйте, критикуйте. Якщо вам було корисно, буду дуже рада цьому. Якщо ви хотіли свій YouTube канал, починайте. Зараз це найкращий час для того, щоб почати. Якщо ваш канал по темі вишивки, приходьте до мене на канал, коментуйте, я прийду до вас, буду рекомендувати і коментувати вас. І хай квітне український YouTube.